Генеральний секретарь НАТО запевнив Володимира Зеленського у непохитній підтримці, а також висловив стурбованість російською військовою активністю біля кордонів з Україною. Своєю чергою Володимир Зеленський заявив, що членство в НАТО – єдиний шлях до закінчення війни на Донбасі, і закликав надати Україні план дій щодо членства в НАТО. Почуємо деталі. Я зателефонував президентові Володимиру Зеленському, щоб висловити серйозне занепокоєння російською військовою діяльністю в Україні, навколо неї та порушеннями режиму припинення вогню. НАТО твердо підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Ми віддані реформуванню нашої армії та оборонного сектора, але одними реформами Росію не зупинити. НАТО – це єдиний шлях до закінчення війни на Донбасі. ПДЧ для України стане справжнім сигналом для Російської Федерації. Ну а тим часом американське видання The National Interest опублікувало статтю, де провело паралелі між ситуаціями в Україні та Грузії. Там порівняли політику Вашингтона і Джо Байдена з діями Джорджа Буша під час російсько-грузинського конфлікту. Мовляв, той всіляко заохочував, підтримував Тбілісі, однак коли почалася війна, військами США не допомогли. Видання зазначає, що політика Джо Байдена і його слова підтримки Україні в протистоянні з Росією можуть створити таку ж ілюзію у Києва. А це нібито може привести до поразок на фронті і навіть спричинити війну світового масштабу. Прямо зараз з нами на зв'язку політолог, російський політолог Станіслав Білковський. Станіслав Олександрович, я вітаю вас, дякую, що ви з нами в ефірі. Вас доброго. Станіслав Олександрович, українською будемо спілкуватися? Якщо можна, в мене не так багато можливостей зараз спілкуватися українською публічно, так що буду вдячний вам за таку можливість. З задоволенням. Я думаю, що ви почули цитату, яку я навів цього видання. Я, по-перше, хотів би... Ви знаєте, що це за видання? І тому що неоднорідні думки висвітлюються в інформаційному просторі щодо цього журналу. Думки висловлюються взагалі в різних засобах масової інформації в євроатлантичному світі, тому що тут немає жодної думки щодо того, наскільки активно Сполучені Штати мають підтримувати Україну і йти на подальший конфлікт з Російською Федерацією, так що в цьому немає нічого дивного. Угу. Так щодо самого журналу, ви можете сказати декілька слів? Ви знаєте цей... Так, я знаю це видання, і я знаю, що воно користується репутацією видання близького до російських владних кіл, але незважаючи на це, і в інших виданнях також можна зустріти багато думок щодо того, що Сполучені Штати мають бути досить обережними в формулюванні та реалізації цілей на українському і взагалі пострадянському напрямку політики, тому що великої війни з Росією ніхто не хоче, і ризикувати таким чином Джозеф Байден не буде. Цю концепцію сформулював ще його попередник Барак Обама в 2014-му, в березні 2014 року, коли на запитання, що він збирається діяти з Кримом, з проблемою Криму, він відповів: звичайно, я дуже стурбований проблемою Криму, але набагато більше мене турбує атомна бомба на Манхеттені. Таким чином він підкреслив, що він не хоче війни, відкритої війни з Росією чи будь-яких проявів гібридної війни на території євроатлантичного світу, і хоче тримати будь-які прояви за межами блоку НАТО. Тому я не ставився би дуже надто оптимістично до перспектив часу реального вступу України в Північно-Атлантичний альянс. Я чому спитав, ми зараз будемо говорити, Дмитро Ілліч Гордон в нашій студії, хочу з вами привітатися. Станіслав, добрий вечір. Радий вітати, давно не бачив. Дуже радий. Да, я чому заговорив про різні думки Дмитро Ілліч і Станіслав Олександрович, тому що Юрій Фільштинський в інтерв'ю виданню «Гордон» назвав цей журнал, сказав, що цей журнал має відверту проросійську позицію. Дмитрий Ильич, ви знаєте об этом журналі? Ні. Добре. Ну, Юрію Фельштинському довіряю. Зрозуміло. Будь ласка. Станіслав, в мене питання просте. Росія наважиться піти на українську територію зараз і просто напасти на Україну? Я вважаю, що ні. Володимир Путін цього не хоче. Він стурбований перспективами нових санкцій.
І, звичайно, незважаючи на те, що офіційно каже російська пропаганда, ці санкції є болісними для Російської Федерації, але нова хвиля санкцій особливо. Зараз Росія очікує рішень щодо санкцій напередодні 3 червня, коли відповідно американському законодавству ця нова хвиля має бути оголошена виконавчою владою Сполучених Штатів. Але зараз Володимир Путін стурбований можливим наступом українських військових збройних сил України в окремих районах Донецької та Луганської областей за карабахським сценарієм, який ви, Дмитро Ілліч, щойно згадали. І це, звичайно, підштовхує Володимира Путіна демонструвати силу. Якби він мав будь-які таємні плани, він би не демонстрував силу так відверто. Ми знаємо психологію російського лідера, його пріоритети у цьому сенсі. Станіслав, що далі буде з Навальним? Навальний залишиться у в'язниці. Тут не треба перебільшувати значення цього з точки зору внутрішньої політики Росії. Як я вже мав можливість багато разів казати, Навальний не є народним героєм. І для Володимира Путіна він не чинник внутрішньої політики, він чинник міжнародної політики і потенційних перемовин з західними так званими партнерами Російської Федерації, в першу чергу зі Сполученими Штатами та Німеччиною як лідером Євросоюзу. В мене є таке запитання, чи всі російські політологи так блискуче володіють українською мовою, як Станіслав Білковський? Ну, тому, власне, я вже не російський політолог, я не став коригувати це титрування, тому щоб не заважати ходу програми. Але оскільки російському політологу не притаманне володіння українською мовою, я перестав бути політологом вже декілька років тому. Дякую. Бачите, як коректно Станіслав Олександрович мене не виправив, хоча почув, що я неправильно представив його в нашому ефірі. Домовимося, як титрувати мене краще, ніж політолог. Дякую. Пан Станіславе, щодо ситуації в Україні і військового конфлікту, все ж таки трохи ми говорили про НАТО, і Володимир Зеленський, президент України, сьогодні сказав, що шлях вирішення конфлікту на Донбасі – це вступ України до НАТО. Наскільки довгостроковий цей шлях може бути і які інші шляхи вирішення ви все ж таки бачите? Це, звичайно, довгостроковий шлях. Я не очікую справжнього вступу України до НАТО протягом, наприклад, 10 років. Але існують Мінські угоди, до речі. І Україна не відмовилася від цих угод. І якби я був опонентом Володимира Зеленського, яким я не є, я б нагадав йому, що перед вступом до НАТО можна виконати Мінські угоди, але як неформальний та безкоштовний радник українського президента, самопроголошений радник, як ДНР та ЛНР, я хотів би йому сказати, що можна розробити концепцію альтернативних угод, яким може бути підписано у Відні, так званих Віденських угод, з допомогою австрійського канцлера Себастьяна Курца, який знаходиться в дуже тісних відносинах з Володимиром Путіним, і там може бути важелем впливу на російського президента, і така концепція існує. Але Україна досі не зробила нічого, щоб відмовитися від Мінських угод і перейти до обговорення такої концепції. Поки цього не відбувається, звичайно, Росія може і навіть має апелювати до Мінських угод і до необхідності їх безумовного виконання, що жодним чином не передбачає попереднього вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні в нашому ефіру перший президент України і голова української делегації в тристоронній контактній групі в Мінську сказав, що якщо буде анонсовано наступну зустріч тристоронньої контактної групи саме в Мінську, в столиці Білорусі, він складає з себе повноваження голови делегації. Тобто він наполягає на тому, що ці зустрічі, після того, як закінчиться онлайн зустрічі в Zoom або в Skype, вони мають бути перенесені з Мінську. Чи не вбачаєте ви цьому певний глухий кут в продовження цих перемовин? І яка є альтернатива Мінську? Альтернатива Мінську – Відень, як я щось сказав. Звичайно, для цього треба багато попрацювати. І ця робота ще не розпочиналася. Це займає час. Але, звичайно, в Мінську вже не може бути продовжено перемовини щодо виконання Мінських угод через нелегітимність президента Олександра Лукашенка з точки зору Євросоюзу та головних спонсорів миру на Донбасі, Німеччини та Франції.
Це було зрозуміло ще декілька місяців тому, принаймні півроку тому. Треба знайти не лише новий майданчик для перемовин, а нову концепцію перемовин, що навіть трохи складніше. А ви думаєте, Росія може піти на пропозицію перенести перемовину в Відень? Це залежить від змісту пропозиції. Якщо пропозиція включатиме певні позиції щодо пом'якшення санкцій у відношенні до Росії, то так. Це питання перемовини, питання, в першу чергу, концепції, яка ще не сформована і не сформульована на офіційному чи навіть на півофіційному рівні. І, мабуть, ми дочекаємося цього найближчим часом. У цьому сенсі втрата легітимності Олександра Лукашенка допомагає цьому і є поштовхом до нового етапу перемовин. Я просто уточню, що до зустрічі ТКГ в ній мають брати участь і представники так званих ордлов, так званих республік. А їх виїзд до Відню, ну, може бути проблематичним. Це технічна проблема, я вважаю. Якщо буде знайдена концепція регулювання альтернатив на Мінську, який, звичайно, не може бути виконана умовами української конституції, я про це розмовляв багато років поспіль. На великий жаль, ніхто так цього не визнав, навіть української сторони, незважаючи на те, що це було корисно для України визнати це і перейти до обговорення, принаймні, нового формату. Це буде знайдено. Вже немає сумнівів, що це люди на 100% в політичному сенсі залежні від Російської Федерації, так що Російська Федерація знайде рішення, якщо це буде потрібно. Дякую, Дмитро Ілліч. Станіславе, чи може, на твою думку, Байден зробити Путіну боляче? В певному сенсі так. В першу чергу через механізм санкцій. 2 червня, ми побачимо нову хвилю санкцій. І в залежності від того, чи Сполучені Штати зможуть домовитися з Путіним до чогось до цього, це буде якість цих санкцій залежатиме. Звичайно, Сполучені Штати вже підкреслюють, що б там не наказали прихильники Олексія Анатолійовича Навального, до якого я, незважаючи ні на що, ставлюся з величезною повагою. Санкції вводяться не через Навального, вони вводяться через хімічну зброю, через відступ Росії від певних міжнародних зобов'язань, через втручання у вибори в Сполучених Штатах та Євросоюзі. Якщо будуть гарантії того, що Росія буде жорстко дотримуватися певних зобов'язань, в першу чергу в сфері міжнародної безпеки, то Сполучені Штати будуть мотивовані не поширювати санкції занадто. Але зараз поки це ще не зрозуміло. Звичайно, те, що Володимир Путін каже, що буцімто міжнародні санкції не є болісними для Росії, це не так. Тому що принципові обмеження доступу суб'єктів російської економіки до фінансових ринків і навіть більше до міжнародного ринку технологій, це дуже руйнівно для російської економіки, принаймні в середньостроковій перспективі, тим більше в довгостроковій. Будь ласка. Станіславе, чи вакцинувався ти вже супутником 5, та чи збираєшся це зробити? Так, я збираюся це зробити в той день і час. Я це обіцяв твоїй дружині десь місяць тому, коли вакцина Sputnik V буде зареєстрована в Європейському Союзі, і таким чином я отримую свободу пересування Європи. Якщо це буде? Тому що я ковідоскептик, чи ще кажуть ковідіот. Себто я ніколи не боявся ані вірусу SARS-CoV-2, я не перебільшую медицинської важливості вакцини, але я бачу, що переконати світові еліти я не зможу. І навіть уся наша банда ковідіотів. І тому, звичайно, змушений вакцинуватися тією вакциною, яка дасть мені паспорт вакцинації для Європи. Який буде релевантним для Європи. Тобі не здається, що якщо Європа не дасть паспорт вакцинації для супутника, ті мільйони росіян, які вакцинуються супутником, не зможуть перетнути кордони Російської Федерації в бік Європи? І це і є диявольська така задумка Кремля? Ні, я так не вважаю, тому що Володимир Путін дуже послідовно
лобіює вакцину «Спутник», яку я вважаю значним внеском Російської Федерації в інтелектуальну та технологічну скарбницю сучасності, яке може бути порівняно з польотом Юрія Гагаріна тощо. І ні, і ми бачимо це всілля, яке здійснюється в першу чергу через людину, яка є дуже близько в особистому плані до Володимира Путіна, Кирила Дмитрієва, голови Російського фонду прямих інвестицій. Ні, і ми вже бачимо, що Росія робить ставку на реєстрацію вакцини в окремих країнах Євросоюзу, в Хорватії, в Чехії, тощо, і в Німеччині, мабуть, це буде зареєстровано. Я тут такого дьявольського плану я не бачу. Навпаки, бачу, що вакцина для з точки зору Володимира Путіна є шляхом до певного примирення з Європейським Союзом і обґрунтування нових перспектив співробітництва, незважаючи на всі конфлікти останніх років, зокрема український конфлікт. Запитання від нашого телеглядача Станислава. Ваша думка, коли закінчиться війна у нашій країні та чи вступить Україна в ЄС? Кирило ставить. Війна закінчиться, коли буде вироблено новий формат домовленості, який прийде замість Мінських угод. Це декілька років, я вважаю, 3-4 роки, але, як я вже казав раніше, невеликий жаль, це ж питання психологічних відносин. І це має відбутися зміна поколінь. Мають прийти на авансцену і в окремих районах Донецької та Луганської областей люди, які не причетні до початку війни у 2014 році, себто примирення у цілому візьме понад 10 років, але до цього треба йти. Це довгий шлях, але він може бути успішним. Щодо вступу до Європейського Союзу, це відбудеться, звичайно, після миру. Це на це треба сподіватися у перспективі 15-20 років. Після того, як Джо Байден в інтерв'ю назвав президента Росії Путіна вбивцею, ту ж репліку повторив президент Литви, в Україні радикально налаштовані кажуть, що президент України має повторити ці слова і такий спосіб, да, підтримати цей світовий тренд. З іншого боку, дипломатичне коло говорить, що цього робити не потрібно, тому що це ставить під удар там ймовірні перемовини, в тому числі в нормандському форматі, що після цього складно буде сідати за стіл переговорів. Як ви думаєте, як має вести себе в цій ситуації Володимир Олександрович, щоб ви йому порадили на правах самопроголошеного радника? Самопроголошеного та безкоштовного радника, що взагалі протилежить принципам політолога, я вже більше не політолог, тому можу виступати самопроголошеним безкоштовним радником, я порадив йому вести себе стримано. Тому що головне – результат, а не емоційне задоволення від певних фраз. І те, що може дозволити себе Джозеф Байден, як голова над державою в першу чергу і в другу чергу, як такий собі Леонід Ілліч Брежнєв, до слів якого не завжди треба ставитися буквально. Володимир Зеленський, напевно, має уникати таких кроків, тому що вони не є конструктивними з точки зору вирішення реальних проблем і досягнення реальних цілей української політики. Станіслав Олександрович, я вам буду дякувати за змістовну розмову. Дякую. Не в останню чергу за те, що дозволили мене, дали мені простір для висловлювання українською мовою. Станіславович, чекаю в Києві. Ми вже давно не сиділи за столом. Карантин, але... Дякую. Дякую, Станіслав Олександрович. Та мене скучує. Дякую вам. До побачення.